Розпрямлені плечі нашої малечі. Приємного дня, шановні слухачі! Я, Віктор Беляков, якомога відповідальніше поставлюсь до сьогоднішньої теми. Тому що своїм прикладом батьки мають навчати своїх дітей. І в цьому випуску тема буде «Відповідальність за власні вчинки». А то ж буває у багатьох ось так. Ти там не заснув з тарілкою за столом? Ні, мене сестра відволікає тим, що кумедно чай п'є. А ще голуби за вікном заважають, розлітались. І від дзеркалля моє на холодильнику чогось вирячилось на мене. Так і хочуть всі, щоб я тут цілий день просидів. А ложка в руці ще їсти тобі не заважає? Питає обурена донька. От так. Винуваті всі і все довкола. Невже так складно визнати свою неправоту? Мабуть, легше шукати причини не в собі, а навколо себе. Та чи вірно це? Вважаю це питання риторичним. Треба діяти. Може провчити таким самим ставленням в певній ситуації? На перший погляд, слушна думка. Але це, мабуть, тільки буде прикладом для малечі. Що це є нормою так поводитись. Хоча є думка. Може жартома показати на своєму прикладі, як це безглуздо виглядає, і весело буде, і підсумок після комедії підбити з висновками. Бажано, щоб діти самі зробили ці висновки, а якщо щось випустили, тоді вже розтлумачити на прикладі, може навіть власного досвіду. А от які слова підібрати, щоб був позитивний результат та можливі існуючі варіанти прийняття відповідальності за власні вчинки, допоможе Наталія Лазаренко. Чим менше дитина, тим менше ми їй надаємо відповідальності. І коли дитина вдарилася, щоб там зарадити, сльозам її, щоб не плакала, там не розстроювалась, не приносила там батькам зайвих клопотів, ми починаємо сварити стільчик. Ну, є ж таке в нашій культурі. Який стільчик поганий, вдарив там мого чудового синочка чи мою чудову донечку. І таким самим ми формуємо в дитині безвідповідальність. Для дитини всі, крім неї, відповідальні за те, що відбувається. І це та сама безпомічність. Тобто я ні на що не впливаю. Така завчена безпомічність. Все відбувається навколо мене, стільчики мене б'ють, дощ на мене падає і я намок. Вчитель погано до мене відноситься, і тому в мене погані оцінки. Тобто не встановлені причинно-наслідкові зв'язки і немає дійової особи, тобто немає суб'єкта цих дій. Тобто немає відчуття, це я щось роблю в своєму житті, і це я відповідальний за своє життя. Зараз, коли дитина почала говорити, вона просто дає зворотній зв'язок і вона батькам назад віддає те, чому батьки її навчили. Тобто, чому ти повільно їси? Ну, не тому, що я повільно їм, а тому, що там каша гаряча, пташки мене відволікають, сестра там п'є чай якось кумедно і ще щось інше. Тобто, тут, знову ж таки, потрібно займатися розвінчуванням цього. Але це не означає, що дитина повинна їсти швидко. У кожного свій темп. І це ми можемо побачити на прикладі, у кого там 2 дитини, більше дітей. Тобто, ось ця дитина, вона швидко, да, там з'їла, тарілочка чиста, все, вона поставила. Якась дитина буде сидіти, колупати там ту кашу, і вона не хоче просто її їсти, чи в неї настрою немає, чи щось інше. І ми не маємо права її стимулювати, давай швидше, там, криком якимось, там, ще щось. У кожного свій темп. Знову ж таки, наскільки це комфортно чи некомфортно батькам? Можливо, батьки розраховували, що ось дитина за 15 хвилин поїсть, і вони підуть кудись, чи поїдуть кудись, та, там є якісь обмеження в часі. І батькам потрібно, щоб дитина поїла швидше. А дитині потрібен свій темп, свій власний темп. Вона їсть, наприклад, 20 хвилин. Ми, як батьки, повинні це враховувати, що там старший синок у мене їсть там за 10 хвилин, середній там за 15, там найменший там за 20 хвилин. Тобто це такі особливості в дитини. Наша задача – вивчити свою дитину, знати ці особливості і адаптуватися під ці особливості. Якщо ми можемо трішки це прискорити, то невеликими такими стимулюючими, якими заохочуючими фразами, ні в коїм разі не порівнюючи дитину з іншими дітьми. Тобто це буде кориснішим для тебе. А жувати треба на всі 32 зуби, чи скільки на той момент у дитини зубів. Але в такому темпі, знаєш, динамічному. Давай ми з тобою будемо так от більше динамічно це робити. Якщо казати саме про їжу, можуть ще бути причиною смакові примхи. Комусь подобається гречана каша, комусь подобається рис. Наскільки ви можете це зробити особисто? Я в своїй сім'ї, я знаю, що в кожного можуть бути свої вподобання. І я заздалегідь запитую, що ви будете снідати завтра, да, кому що приготувати. Якщо у мене є час, з готовністю це зробити. Якщо у мене немає часу, я просто кажу, приготовано ось це, воно все там стоїть, кожен собі насипає і їсть. І ще я так почала говорити в своїй сім'ї, хто не їсть сьогоднішній борщ, то їсть вчорашній борщ. Ви батьки, ви головні, про це не треба забувати. І діти повинні підпорядковуватись тим правилам, які ви встановлюєте в сім'ї. Якщо це систематично заважає вам, щоб там встигати на роботу чи зробити якісь свої справи, що вас систематично дратує, ви повинні знайти такий найбільш адаптивний спосіб, щоб комфортно було в першу чергу вам. Адаптивно, щоб дитині було добре і мені було добре. Знову ж таки, тут мова про домовленості. Давай з тобою домовимося. І зрозуміло, що в різному віці діти по-різному будуть на це реагувати. Якщо ми говоримо про підлітковий вік чи ранній підлітковий вік, то для дитини це абсолютно доступно. Доступна інформація, вони можуть це зробити, вони можуть це зрозуміти. Логічно жартома показати на своєму прикладі, як це безглуздо виглядає. Тобто перейняти на себе роль, що це голуби винуваті, стілець, об який я спіткнувся. Я не думаю, що це дуже гарна рекомендація, тому що все, що робить дитина зараз, дивлячись про який вік ми говоримо, що й дитині там 10 років, чи 7 років, чи який в неї вік. Дитина відображає насправді ось те, чим вона наповнилася в цій сім'ї, що вона бачила, як її навчили. Тобто дитина вам є екраном. Якщо ви будете їй показувати те саме, це буде досить кумедно і непродуктивно. З якою метою ви можете це зробити, щоб дитина посміялася разом з вами. Може, таким чином ви хочете розрядити обстановку, якийсь там нерв, який накопичився при цій ситуації. Але все ж таки потрібно прививати дитині відповідальність, щоб не було цього синдрому завченої безпомічності, бо він дуже часто зустрічається у людей. А як проявляється? Я ні на що не впливаю. Я все роблю, що можливе, але я не отримую того результату, який я хочу. Бо я роблю максимум. Тобто треба розібратися. Ні, ти не максимум робиш для того, щоб там отримати якийсь результат. В тебе якісь дії трохи не такі. При певних діях ми отримаємо той результат, на який ми розраховуємо. Якщо ж, знову ж таки, створився в сім'ї оцей синдром безпомічності, то треба його розвінчувати. Ні, мій дорогий синочок чи моя дорогенька донечка. Це відбувається не тому, що тебе відволікають пташки за вікном, а тому, що ти робиш вибір дивитися в вікно замість того, щоб дивитися в тарілочку і їсти в цей час. Бо їмо ми як? Ми сідаємо близенько до столу, нахиляємося над тарілочкою, беремо ложечку і їмо. Тобто навіть в такому дитячо-садіковському зразку ми повинні розвінчувати цей міф, що все ж таки це ти на це впливаєш. І коли в дитини появляється відчуття, що це вона керує цим процесом, це додає їй сили, і відповідальності додає, і сили також. І потім ця дитина, вона в дорослому віці може справлятися з різними важкими ситуаціями, які будуть відбуватися, знову ж таки, маючи за основу причинно-наслідковий зв'язок. Якщо я роблю ось так, я отримую такий результат. Якщо я роблю по-іншому, я отримую інший результат. Все, нічого тут чарівного немає. Тобто є причинно-наслідковий зв'язок. Тож запам'ятаймо, визнавати свою провину треба всім, хоча це іноді тяжко та навіть соромно. Але щирість перед самим собою – запорука адекватного самосприйняття, адже мудра людина – та, яка вміє помічати свої помилки. І ми, батьки, маємо бути гідним прикладом навіть в дрібницях. А зараз важлива порада. По завершенню передачі лагідно, від щирого серця обніміть своїх діточок та нагадайте їм, що вони – творці свого щастя, а ми – їхні помічники, на яких вони можуть розраховувати за необхідності. І всім вам я, Віктор Беляков, кажу до нових зустрічей у наступному випуску. Розпрямлені плечі нашої малечі.